часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Номер 10-й Вадим Андрусяк, який буквально тільки що за Атлетіком в дивізіоні Урбан А відіграв матч і, зокрема, допоміг своїй команді здобути впевнену перемогу з рахунком 5-1 на Темп Юнайтед. А зараз... Усіх чути. Так от, в принципі, кого фаворитом, я вважаю, знаєте, так не доволі після цієї атаки, і 2-0 нас забувають. Футболіста ЖДК Хаскай. На своїй половині поля, так і зараз своїй команді. Так само ось десь моменти і дозволяє створювати. Наприклад, зараз непоганий момент, шанс був. Зараз ще одна можливість для Вертекс. Передача у центр, нагору, б'є, як же витягує м'яч. Десь 80-20 у нас контроль м'яча на користь Ажіда Хакаскай. Вертекс ніяк не може. Який же пас п'ятої зараз і можна забити у цьому епізоді, так? Перехоплення від Рябченка. Ще одна стрімка атака. Рябченко сам вирішує пробити. Стінку чи десь красиво розіграє. Давайте дивитись. Пробуває все ж таки, але не в стінку голкіпера. Впевнено перемагає Вертекс, але я впевнений, що в другій половині нас із вами очікує створювати ще більше моментів, створювати ще більше шансів. І з боку Вертекса, мені здається, атаки точно буде знову сейф. Ну що ж, не скористалися цим футболісти Ажіда Хакаскай. Ну і Вертекс вже насурається йти п'ято, підключаючи голкіпера. Класно грає ногами, наприклад, воротарий забиває, так? Зараховує на голкіпера. Якщо б забив другий м'яч, це було б дуже-дуже цікаво. Вертекс, удар, стійко рятує зараз у цьому епізоді. А Ажіда Хакаскай тримати рахунок той, який є. Льодін! Момент і... Піде п'ятим польовим і заб'є. А можливо, ні. Можливо, сьогодні не тільки Віктор Льодін забивати буде. Тому що крім нього в нас голи у Вертексу ніхто не забиває. Наприклад, зараз можна забити, спробувати. Ні! Біля м'яча зараз 21 номер Дмитро Рябченко. Ну і відповідно Рябченко зараз пробуває, не забуває Рябченко Вертексу. Біля м'яча знову ж таки той гравець, який пробував, а саме Дмитро Рябченко. І Рябченко... Ну і рахунок у нас 3-2 у цьому матчі. Виграють Ажіда Хакаскай.